Вітаю! Це 17-й урок Fusion 360. Заокруглення кутів за допомогою Fillet. Let's go! Я вже створив таку фігуру і зараз на ній буду показувати, як працювати з Fillet. Fillet – це у нас оця кнопочка зі скругленням. Натискаємо на неї. І тепер ми можемо вибрати або наш Edge, або полігончик. Вибираємо поки що Edge. І скруглимо, мабуть, на 3. Бачимо, що нічого важкого, воно у нас скруглилось. Далі, у нас є в меню тут така штука, як Radius Type і Tangency Weight. Якщо ми натиснемо Radius Type, зараз ми нічого не побачимо, це я вам потім покажу. А якщо ми Tangency Weight змінимо, то ми побачимо різницю. Ми бачимо, тут у нас стоїть одиничка. Зараз зміню на п'ятірочку. І ви побачите, що наші кути, вони загострились. Давайте зроблю 7. Ще більше загострились. Якщо зроблю 0, або зроблю 5 і тепер 0, то наші кути майже вирівнялись. Якщо я тут поставлю одиничку, то кути майже рівні. Добре. Якщо ми ставимо чисто 0, то в нас нічого не буде. Чудово. Поїхали далі. Відміняємо наші скруглення. Тепер ми виберемо не наші еджі, а полігончик. Раз і 2. Давайте теж 3 зробимо. І бачимо скруглення. Тепер ми бачимо, якщо ми змінимо радіус тип з constant на chord length, ми побачимо, що наші кути на полігончиках, вони скруглились, і наше скруглення стало більш плавним. Якщо constant, то більш гостріші. Добре. Робимо 0. Тепер виберемо інший тип. У нас ще є тут Rule Fillet і Full Round Fillet. Вибираємо Rule Fillet. Тут в нас є Rule All Edges і Between Faces Futures. Вибираємо Faces. Раз, два, три, 4. Добре. І в нас з'явилась топологія. Ми можемо ввести яке число, 3, мабуть. І ми бачимо, що в нас ось таке ось скруглення вийшло. У нас скруглення і по бокам, і всередині, і ззовні. Тепер ми змінимо нашу топологію на Round Only. Ми бачимо, що тут зверху нічого не змінилось, знизу нічого не змінилось, зато всередині у нас тепер йде скруглення тільки по контуру. Середнього скруглення нема. Якщо ми виберемо Fillets Only, ми побачимо скруглення тільки всередині і все. Більше ніде. Добре. Далі ми перейдемо в Between Faces Futures. І тут я виберу зараз декілька полігончиків. Наприклад, ось цей і ось цей. Але цей ми вже вибираємо Futures 2. І ми бачимо, що в нас створилось внутрішнє скруглення. Міняємо на Rounds Only. Це в нас було Fillets Only. Міняємо на Rounds Only. І бачимо, що в нас зовнішнє скруглення. А якщо ми виберемо Round On and Fillets, то в нас буде і зовнішнє, і внутрішнє. Якщо ми тут змінимо 0, зараз ми виберемо ще один полігончик, міняємо на 3, то ми бачимо, що тут знизу у нас нічого не змінилось. У нас скруглилось тільки 2 еджі. Добре.
Це ми розглянули. І останнє ми подивимось Full Round Fillet. Що таке Full Round Fillet? Це інтересна штука. Ми коли наводимо на наш полігон, ми бачимо, що в нас скруглення йде з двох, точніше не скруглення, а в нас вибираються два полігони. Натискаємо, бачимо, що в нас помилка. Це тому, що тут йде кут, і воно не може скруглити. Але якщо ми наведемо мишку сюди, бачимо, що у нас тут вибирається і позаду, натискаємо, і вуаля, у нас вже інша фігура. Можемо вибрати цю частину, вуаля, і в нас вже інша фігура. Оп. І ось тут можемо змінити. Можемо зверху змінити. Ось такі виходять інтересні штуки. Добре. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.